Російський пенсіонер в'їхав в автобус з мобілізованими, які поверталися з війни в Україні. Дід відправив на лікарняний більше 10 російських вояк, а сам загинув. Друзі, прямо зараз ви дізнаєтесь усі подробиці цієї справи. Також розкажемо, як українець із Білгорода вбив 6 російських солдат. Ви на фабриці новин, моє ім'я Юрій Бібік, давайте починати. На Росії дід ледь не вбив більше 30 російських мобілізованих. Як його вже прозвали в мережі, пенсіонер Камікадзе вирізався на своїй автівці в автобус із військовими. Все це відбулося у Воронезькій області. На трасі, яка пролягає через населений пункт, автобус із військовослужбовцями зіткнувся із легковим авто. На відео мешканки Росошанського району, де, власне, і сталася історична авіатроща, потрапили перші хвилини після аварії. На кадрах видно, як стається вибух у машині, що вже горить поряд із проїжджою частиною. Сила вибуху була настільки потужна, що табличку із державними номерами легкового автомобіля викинуло через дорогу і узбіччя прямо на подвір'я цієї жінки. Подивимось. Ой! Ой! Номер від машини у мене у дворі. Номер у мене в машині, чи в этом, во дворі. ДТП в Архіпівці. Автобус догорає, машина з людьми. Страшне ДТП у нас тут. Ну, а тепер, власне, до хронології подій. В районі села Архіпове Росошанського району Воронезької області сталася смертельна ДТП, про яку майже одразу написали місцеві пабліки. Але великі ЗМІ вирішили чомусь не пушити цю новину. Адже учасниками пригоди стали мобілізовані російські солдати, які нібито їхали з фронту. Автобус, який рухався трасою, перевозив 32 військових і різався у легковий автомобіль. Після потужного удару транспорт разом з усіма пасажирами вилетів у кювет, а машина, за кермом якої був пенсіонер, вилетіла в кювет і спалахнула. На відео можна помітити огорнуту димом легкову машину і вантажівку, що проїжджає повз. Незабаром на цьому місці стався вибух, який ми вже показали. На відео також зафіксовано і те, що автобус з військовими теж перекинувся, але у нього займання не сталося. Спочатку телеграм-канали повідомляли про 9 постраждалих і одного загиблого, але чим далі, тим більше зростала кількість постраждалих. Загинув водій легковика, якого перекинула разом із автівкою. Вона так швидко зайнялася вогнем і вибухнула, що чоловіка ніхто не встиг врятувати. А от з автобуса постраждали більше 10 військовослужбовців. Місцева влада повідомила, що всі, хто отримав поранення і забої, були госпіталізовані до Росошанської лікарні. Троє із постраждалих перебувають у тяжкому стані. Друзі, напишіть в коментарях, як вам така історія. Пенсіонер їхав в мобілізованих. Таке і навмисне, насправді, не придумаєш. Потім почали з'являтися деталі, насправді, ось ці авіатрощі. Зрештою, з'ясувалося, що автобус перевозив 32 військових, а саме контрактників і мобілізованих, які їхали з війни в Україні, в Уфу. За даними російського телеграм-каналу «Астра», автобус несподівано зіткнувся з «Волгою», яка вилетіла на зустрічну смугу. Її водій, 69-річний мешканець села Попівка, загинув на місці. Натомість військові після зіткнення просто перекинулися та впали у кювет. Пишуть, що самі водії автобуса навіть не постраждали. Незгодом повідомили, що кількість потерпілих в цій ДТП збільшилася до 14 осіб. Джерела розповідають, що усі вони начебто були притомні і доставлені на обмеження в лікарню. Вибачте, обстеження в лікарні. За попередніми даними, військові отримали пошкодження середнього ступеня тяжкості. Співрозмовники воронезького видання розповіли, що насправді ця ділянка дороги завжди була небезпечною. Цитуємо. На самом деле, це ізвісний участок на всьому протяженні от Рассоши, або Рассоши, я не знаю, як правильно, до Шапошниківки практично нет места для обгона. Перед поворотом на Архіповку водители притормаживают, а поскольку это участок трассы Белгород-Павловск, то едут все со скоростью 90-110 км в час и не всегда успевают среагировать на маневры других водителей. Кінець цитати. Тобто військові з легкістю могли розпрощатися з життям під час цієї ДТП. Залишається питання до Всесвіту. Урівноважує цю історію вояка російської армії Юрій Галушка, який підозрюється у вбивстві інших військовослужбовців, які служили з ним в одній частині на території так званої ДНР.
За даними російської поліції, 57-річний молодший сержант 4 травня розстріляв 6 військових гаубичного артилерійського дивізіону та втік з місця подій. Правоохоронці попереджують, що при собі у нього може бути автомат АК-12 з глушником та боєкомплектом. Тож, можливо, це ще не кінець історії. Вот это ориентировочно расстреляло сейчас управление артиллерийского дивизиона с оружием где-то в районе Александровки спряталось. Возможно, будет пытаться перейти на ту сторону. Всем совсем раздать, соответственно, принять меры к задержанию, если найдут. Про це попереджають і самі росіяни. Цікава деталь полягає у тому, що чоловік, якого розшукують, потрапив на службу в лютому 24-го. Знаєте звідки? Правильно, з виправної колонії. Картина маслом, так би мовити. Думаю, питання у вас викликало і, очевидно, не російське прізвище підозрюваного. Телеграм-канал «Астра» повідомляє, що Галушко – уроженець Харкова, але має російське громадянство. І сам він якийсь час жив у Білгородській області, де потрапив у колонію, і вже звідти на війну. Важко зрозуміти, що було в голові у цього чоловіка. Хто знає, можливо, він з цією метою і пішов на фронт. Можливо, це була помста за щось або інші варіанти, друзі. Хтось пише, зокрема, що російська ракета впала у Харків чи Харківської області і таким чином поранила його матір. І це стало приводом для його помсти. Не знаю, друзі, ви напишіть свої версії в коментарях, як, на вашу думку, що стало причиною таких рішучих дій. На Росії гаряча нічка і не менш яскравий ранок. Вночі дрони атакували 2 нафтобази у Юрівці Краснодарського краю. Джерела українських ЗМІ повідомляють, що атака була успішною спецоперацією Служби безпеки України. Внаслідок влучання було уражено 2 перевалочні нафтобази Російської Федерації. На регіон полетіло одразу декілька безпілотників. Очевидці, які знімали все на відео, кажуть, що прильотів було 7. На кадрах чутно звук БПЛА, сам момент влучання теж потрапив на відео. Подивимось. Полетел дрон. Вон, ребята. Горит. Седьмой прилет. Да. Это 7-й дрон сейчас прилетел. Одразу після влучання на нафтобазі почалося займання. Пишуть, що пошкоджено кілька резервуарів. Пожежі надали 4-й ранг. У її гасінні брали участь десятки одиниць техніки. Як з'ясував телеграм-канал «Астра», 2 нафтобази знаходяться приблизно за 2 кілометри одна від одної. За його даними, один безпілотник атакував нафтобазу ТОВ «Лукойл», внаслідок чого один резервуар з нафтою було пошкоджено і стався витік палива. Але пожежа не виникла. Ще 7 безпілотників атакували вже сусідню нафтобазу ТОВ «Темп». Вона спеціалізується на зберіганні мазуту. Вже там зайнялися 3 цистерни із мазутом. За даними джерел російських телеграм-каналів, 2 уражені нафтобази є перевалочними для постачання пального російським військам в Криму. Пропагандисти пишуть, що близько 6 БПЛА було придушено. Средствами РЕБ були подавлені не менше 6 безпілотників, однак частина з них упала на території об'єкта, визвав пожар. Предварительно обошлось без жертв. Кінець цитати. Оперативний штаб Кубані повідомив, що в результаті падіння нібито придушених безпілотників на території нафтобази почалася пожежа і пошкоджено кілька резервуарів. Але це ще не все, друзі. Безпілотники сьогодні літали і на дальні дистанції. Дрони атакували НПЗ «Газпром» «Нафтохім» «Салават» в Башкирії. На місці влучання почалася пожежа і здійнявся чорний дим. Вижу, да. Он взорвался. Да, на лету. Сам взорвался и все. Взорвался, он сам взорвался. За даними телеграм-каналу «База», безпілотник влучив в установку каталітичного крекінгу
безпосередньо самого заводу. Співробітників підприємства не стали евакуйовувати. До слова, НПЗ у Салаваті виробляє бензин, а також дизельне паливо, газ і інші нафтопродукти. За словами голови республіки Радія Хабірова, постраждалих немає, а підприємство продовжує роботу, незважаючи на пожежу. У себе в телеграмі він написав, що такі атаки – це спроба зганьбити їхнє свято, і піддаватися провокаціям вони не мають наміру. Тут варто зазначити, що від державного кордону України до НПЗ у Салаваті майже 2 тисячі кілометрів. Нагадаємо, що спочатку 24-го року під удар українських дронів потрапило кілька підприємств російського нафтового сектору, через що на більшості великих НПЗ перестали працювати установки первинної переробки нафти. За даними агентства Reuters, свої потужності зупинили щонайменше 7 російських заводів. Також через українські атаки на НПЗ Росії не вистачає дешевого палива, і вона була вимушена збільшити закупівлю бензину в Білорусі, а також попросила про постачання з Казахстану. Бавовна сьогодні завітала і у Білгород, та після обстрілу там горіли машини, в місті тричі за ніч оголошували повітряну тривогу, і ось як це все було. Губернатор регіону Гладков скаржиться, що вночі українські війська обстріляли Білгород, внаслідок чого постраждали 8 навіть людей. Також у місті під обстріл потрапили 34 квартири та 37 машин, 9 з яких згоріли повністю. Цитуємо. Город Белгород і Белгородський район подверглись воздушній атаці зі сторони ВСУ. Є прямі попадання в жилі многоквартирні дома і автомобілі. По предварительной информации, 8 человек пострадали, 7 взрослых и 1 ребенок. Кінець цитати. Міністерство оборони РФ повідомляє, що збило над Білгородською областю аж 15 реактивних снарядів. Нагадаємо, що коли росіяни обстрілюють Україну з сотнями ракет і шахедів, то головне їх, з того, що ми чуємо, найголовніша їхня порада, полягає у тому, що не потрібно нічого збивати, щоб не було зайвих руйнувань. Тому я раджу свої поради застосовувати до себе. Тому що всі ці руйнування цілком можливо від криворукої російської ППО або від ФАБів, які російські пілоти залюбки щотижня, до речі, скидають на своїх же власних громадян в прикордонних територіях. В Росії свято, День Перемоги, центром усіх святкувань традиційно стала Москва. Основне дійство – військовий парад. Тому вулиці в центрі російської столиці перекрили, встановили металеві огорожі, зігнали комунальну техніку і поліцію. На рекламних екранах транслювали сюжети, присвячені Дню Перемоги. На самому параді показали всього лише один танк, причому не якийсь Т-90 або там, наприклад, Т-14 «Армата», котрим вже так сильно пишається Путін. Ні, показали старий, 80-річний Т-34. Зауважимо, що минулого року на Червону площу також не привезли танків. Тоді це пов'язували з втратами окупантів в Україні. Цього року ситуація повторилася. Окрім Т-34, усі наступні машини на параді були колісними, а не гусеничними. Загалом військова техніка була навіть менша, ніж торік – 61 одиниця проти 125. А на параді 20-21, тобто до Великого вторгнення, взагалі колона складалася із 197 одиниць. Менше було й авіації. На Червоної площі пролетіло 15 бортів, 9 винищувачів Су-30 і МіГ-29 та 6 штурмовиків Су-25. Ще 3 роки тому в повітряній частині параду брали участь 75 літаків і вертольотів. Як то кажуть, відчуйте різницю. Загалом же у параді взяли участь 9 тисяч військових РФ. Російське командування притягнуло до Москви навіть убивць, що воюють проти України. Понад 1000 окупантів пройшли маршем перед столичною публікою. Можна не сумніватися, що Кремль вважає цих злочинців героями. Наприклад, в параді в Хабарівську танкову колону очолив підполковник, причетний до розстрілу мирних людей в Бучі. Це екс-командир 64-ї бригади Азадбек Омурбеков. Так от, Путін нагородив його званням Героя Російської Федерації. Розслідувачі встановили, що саме Омурбеков віддав накази своїм підлеглим розстрілювати усіх місцевих, у кого виявлять телефон. Загарбник вже перебуває під санкціями Європейського Союзу. Але давайте повернемося до Москви. Там з високої трибуни Путін виголосив свою традиційну промову. Майже вся вона складалася із пропаганди і виправдання сьогоднішніх злочинів Росії в Україні. Послухайте. Ми відмічаємо День Победы в условиях проведення спеціальної воєнної операції. Всі її учасники, ті, хто на передовій, на лінії бойового соприкосновення, це наші герої. Ми преклоняємося перед вашою стойкістю і самопожертвуванням, самоотверженістю. З вами вся Росія.
Ну і куди ж без вже звичних погроз на адресу західних країн? Диктатор вкотре натякнув, що в нього дуже чешеться рука натиснути червону кнопку. Росія буде робити все, щоб не допустити глобального столкновення. Но в то же время никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности. Після завершення всіх церемоній на Червоній площі Путін і компанія попрямували в Олександрівський сад. Пропагандисти зафільмували, що диктатор йшов поруч із Сергієм Шойгу. Він щось активно пояснював міністру оборони. Обоє радісно посміхалися. Тут нагадаємо, що за даними Інституту вивчення війни, президент РФ не надто задоволений виконанням цілей на фронті і публічно карає за це Шойгу, зустрічаючись із його конкурентами за місце в Міноборони. Один із таких – це Олексій Дюмін, якого пов'язують із ПВК «Вагнер». Також на шляху до Олександрівського саду стався цікавий момент. Камери спіймали Путіна, коли той показував комусь якийсь секретний знак. Хто був адресатом, невідомо. Незрозуміло також, що саме показував диктатор. Вкотре повністю дискредитувала себе російська пропаганда. Перед 9 травня кремлівські боти у соцмережах поширили фейкові цитати відомих зірок, які нібито прославляли Червону армію та СРСР. Наприклад, Гаррісону Форду приписали такі слова, цитуємо. «Нам нав'язують спотворену історію Другої світової війни. Нібито США перемогли поодинці». Кінець цитати. А Наталі Портман буцімто сказала таке. Зазвичай ми вважаємо, що Освенцим був звільнений Сполученими Штатами Америки. Насправді це зробила Червона армія. Радянський Союз врятував сотні тисяч євреїв від знищення. Кінець цитати. Пропаганда також використала персони Ді Капріо, Мілі Йовович, Девіда Духовне, а також інших зірок, щоб поширювати вигідні Кремлю тези. Насправді ж актори ніколи нічого подібного не казали. Ще один курйозний випадок стався під час проходження колон Червоною площею. Хтось із окупантів загубив чобіт і помарширував далі без взуття. Чобіт так і залишився лежати на площі. Поки повз нього, власне, проходили інші військові Російської Федерації. Водночас подарунок росіянам до Дня Перемоги підготували хакери. Вони зламали деякі телевізійні канали в кількох регіонах РФ і запустили агітаційний ролик. У ньому демонстрували зруйновані міста, сцени із розірваними від гранат тілами, кадри з учасниками «Руского марша» і світлини колишніх ув'язнених, які брали участь у війні проти України. Голос за кадром називав Путіна вбивцею і закликав оголосити йому імпічмент. Достроково усунути Путіна із посади президента навряд чи вдасться, проте будемо сподіватися, що Міжнародний кримінальний суд покарає його за усі ті злочини, які він і його армія вчинила проти українського народу. На фронті зараз найбільш загрозлива ситуація від початку великого вторгнення. Про це заявив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, точні напрямки нового наступу Росії невідомі. Це можуть бути Харків, Південь, Донбас чи все разом. Проте запевнив, що окупанти готуються до нових операцій. Цитуємо далі. Це не для того, щоб викликати панічні настрої, бо упевнений, що з усім цим можемо впоратись. Принаймні, військові готуються, роблять та робитимуть усе, щоб в межах наших можливостей. Але хочеться, щоб вся країна була залучена і теж готувалась, кінець цитати. Так чи інакше, а загроза для Харкова дійсно зросла. Росія створює угруповані війська у Курській області і використати його можуть саме для наступу на Харківщину. Про це повідомив очільник регіону Олексій Нігубов. Він також додав, що поки евакуація населення не потрібна, цитуємо. З півночі ворог створює певну угруповані військ. Далі аналізуватимемо. Це для ймовірного удару з півночі або інших територій. Ми вживаємо усіх необхідних заходів для того, щоб бути готовими і протидіяти тим викликам, які у нас можуть бути. Кінець цитати. Наразі кількості російських військ на північному кордоні з Україною недостатньо для того, щоб захопити Харків. У цьому переконаний військовий експерт Лежданов. Послухаймо. В самому гіршому варіанті може бути повторення лютого-березня 22-го року, коли російські війська дійшли там до кільцевої дороги Харкова, і на цьому їх спроба, точніше їх просування зупинилося. Вони ж навіть Харків тоді не взяли на півоточення. Тож, ну, це нереально. Там більше 100 кілометрів, наскільки я знаю, у вас тільки кільцева дорога міста Харкова. І для цього там навіть 50-70 тисяч, якщо вони введуть в бій, а вони не введуть таку кількість. Принаймні, на мій погляд, ну, з точки зору військової науки, це тільки половину можна вводити в бій, тому що треба мати резерв. Поки що найгарячіша ситуація на Сході, там окупанти постійно тиснуть на українські позиції і мають певні успіхи. Наприклад, за минулу добу вони просунулися біля Нетайлового і південніше Первомайського. Такі дані наводить Deep State.
Також погіршилася ситуація біля Мар'їнки. Там ворог прорвався до Красногорівки. Це підтвердив речник Совхортиця Назар Волошин. Так, за його словами, загарбники вже в місті, проте українські бійці блокували подальший прорив армії РФ. Цитуємо. Ворог прорвався в місто малими штурмовими групами та засів на території вогнетривкого заводу. Зусиллями наших підрозділів, зокрема 59-ї бригади, ворога було блоковано, і він поки що перебуває там. Кінець цитати. Проте все йде до того, що через перевагу ворога у саме кількості людей українським оборонцям доведеться відступати. Ну, принаймні так вважає наш військовоглядач Василь Пихньо. Послухаймо. Ось ці два сумарні просування, вони ставлять в дуже таке неприємне становище наших захисників південно-східній частині міста, от фактично в цій ділянці. Як ви бачите, вона охоплена. Фактично, я думаю, що з часом звідти доведеться відступати. Це очевидна історія. І ці просування окупантів дозволяють їм справді потужніше закріпитися на півдні, потужніше закріпитися на сході, витіснути подальшому наші підрозділи із цієї ділянки, яку я окреслив. Фактично, все йде до того, що ну насправді бої за цей населений пункт найближчим часом перемістяться у західну частину міста, от в сектор цієї забудови. Незважаючи на усі прогнози, бійці сил оборони і не думають здаватися. Вони вже знищили частину російських штурмовиків, що прорвалися у місто. Про це, зокрема, повідомив Назар Волошин. Ось що він каже, цитуємо. Частину тих груп, які прорвалися до вогнетривкого заводу в Красногорівці, українським воїнам вдалося ліквідувати. А ті, хто залишилися, перебувають у складному становищі, оскільки практично вони позбавлені постачання боєкомплектом і підтримки бронетехніки. Наразі тривають там бої, кінець цитати. Скрутна ситуація також у Часовому Яру. Росіяни вже підійшли впритул до перших будинків на східній околиці міста. Нагадаємо, що Часів Яр – це важлива висота і останній великий населений пункт на шляху окупантів перед Краматорською агломерацією. Це Константинівка, Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Британська розвідка тим часом повідомляє, що наступ Росії набере обертів. Наприклад, в квітні атаки окупантів посилилися на сході України на 17% у порівняно із березнем. А на околицях Часового Яру вони зросли вже на 200% з березня по квітень. Та попри це, співвідношення російських втрат і площі захоплених територій зовсім не на користь Російської Федерації. Валерій Залужний більше не військовий. Володимир Зеленський офіційно звільнив його зі служби. Відповідний указ з'явився на сайті президента. В ньому зазначено, що колишній головком йде у відставку за станом здоров'я. При цьому за ним зберігається право носити військову форму. Тепер у Залужного нова посада. Глава держави офіційно призначив його послом України у Великій Британії. Указ Зеленського датований 9 травня. Це означає, що екс-головком переходить із військової роботи до дипломатичної. Зауважимо, що необхідного досвіду генерала поки немає. Це життя він присвятив військовій кар'єрі. Але у 2020 році завершив магістеріум в Острозькій академії за спеціальністю «Міжнародні відносини». Важливо й те, що попереднього посла у Великій Британії Вадима Пристайка президент України звільнив ще в липні 23-го. Відтоді інтереси нашої країни у Сполученому Королівстві не представляв ніхто. Валерій Залужний вже кілька місяців не з'являвся на публіці і активізувався в медійному полі та соцмережах лише упродовж останнього тижня. Днями він опублікував перший за довгий час пост у себе в телеграм-каналі. Цитуємо далі. «25 метрів. Глок-17. Є ще порох у порохівницях». Кінець цитати. Так, генерал підписав фото пошкодженої гільзи. Потім співачка Ірина Федишин опублікувала фото і відео із Залужним. Вона розповіла, що екс-головком підписав їй прапори, які вона, власне, буде розігрувати серед фанатів під час свого турне. Подивимось. Так, ну а вчора Залужний засвітився разом із мером Києва Віталієм Кличком і письменницею Ліною Костенко. Привід був урочистий. Київрада нагородила їх званнями «Почесний громадянин Києва». Інформація про майбутнє Залужного як посла почала ширитися одразу після його звільнення з посади головкома ЗСУ. На початку березня заступник керівника Офісу президента Андрій Сибіга повідомив про запуск процедури узгодження кандидатури Залужного з Британією. Незадовго до цього у ЗМІ з'явилася інформація, що ще взимку генерал прийшов в військово-лікарську комісію та визнали його непридатним для служби в армії. Це було потрібно для того, аби стати послом, адже чинний генерал не може працювати дипломатом. Зауважимо, що цей напрямок своєї подальшої кар'єри Залужний обрав сам. Принаймні, про це заявив Володимир Зеленський. І ось що сказав президент. Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман.
Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись. Валерій Залужний вже 3 місяці не головнокомандує ЗСУ. Президент звільнив його з цієї посади 8 лютого і одразу ж призначив на його місце Олександра Сирського. Тоді ж у медіа поповзли чутки, що Залужний планує після відставки зайнятися своїм здоров'ям і, можливо, розпочати викладацьку діяльність. Про це він буцімто оголосив своєму найближчому оточенню. Та, як бачимо, генерал пішов іншим шляхом. За офіційною версією, Залужного звільнили з військових причин. Михайло Подоляк пояснив, що рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила у повному обсязі належного результату торік, а також не допустити стагнації по лінії фронту. Упродовж останнього року The Times, Bild та багато інших західних видань писали, що Залужний і Зеленський могли мати різні погляди на ведення війни. Наприклад, щодо того, залишатися в Бахмуті до останнього навесні 23-го року чи відступати. Згодом політико повідомило про напружені стосунки головкома із Пентагоном, мовляв, той не пристав на поради Вашингтона і обрав свою власну тактику контрнаступу. Останньою краплею буцімто стали публікації генерала у західних виданнях. Зокрема, на початку листопада 23-го Залужний написав матеріал для The Economist. В ньому констатував глухий кут у війні і пояснив, як із нього можна вийти. Це нібито не сподобалося Офісу президента, і Зеленський вирішив замінити головкома. Про досягнення Валерія Залужного на цій посаді ми всі чудово знаємо. А яким він буде послом, покаже лише час. Друзі, напишіть нам в коментарях свою думку, чи правильне рішення ухвалив Офіс, відправивши Залужного до Британії. На параді в Москві стався скандал. Двоє російських офіцерів не віддали честь Путіну під час особистої зустрічі. Сталося це, коли диктатор підійшов поспілкуватися з ними після церемонії. Першим проштрафився заступник начальника Рязанського училища ВДВ полковник Сергій Молочніков. Він – учасник бойових дій на Північному Кавказі. Колишній командир 104-го гвардійського десантно-штурмового полку. Ну а другий – це начальник Академії МНС генерал-лейтенант Віктор Панченков. До цього він служив у танкових військах і закінчив Челябінське вище танкове командове училище. Уже після завершення усіх урочистостей на Червоній площі Панченков пояснив журналістам, чому не віддав честь Путіну. Генерал-лейтенант стверджує, що зробив усе за статутом, цитуємо. Згідно зі статутом, у строю рука до головного убору не прикладається. Військове вітання виконується тільки поза строєм, кінець цитати. Водночас Панченков додав, мовляв, не знає, чому інші командири вирішили віддати честь Путіну. Тим часом медіа з'ясували, поруч із ким на параді сидів президент РФ. На фото за спиною Путіна можна побачити 3 окупантів. Ліворуч – старший лейтенант Чалим Чулдум-Ол. У березні 22-го його 55-та бригада майже місяць утримувала понад 360 жителів села Ягідне в підвалі однієї зі шкіл. За цей час там загинуло 10 осіб. Праворуч – капітан Сергій Бачеріков. В Україні він командував вогнеметною ротою. А по центру – майор Борис Дудко. Він був заступником командира 124-го окремого танкового батальйону 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії ВДВ. Саме її військові вбивали мирних жителів під час окупації Бучі. А на самій площі під час проходу колон відзначилися російські десантники. Вони прокричали «За Донбас!». Нагадаємо, що саме війська ВДВ РФ першими висаджувалися у Гостомелі під Києвом на початку повномасштабного вторгнення. По завершенню основних урочистостей Путін разом із небагатьма гостями цього параду пішов обідати. Посадив лідерів країн за стіл, а сам раптово вирішив виступити ще з однією промовою. Для цього йому заздалегідь встановили спеціальну трибуну. Також диктатор напередодні Дня Перемоги вирішив попіаритися на тлі російських військових. Він влаштував зустрічі з ними в Кремлі. Відбулася вона ще 7 травня. Однак повідомили про неї саме 9-го. Ось що говорив Путін. Подивимось. Я очень рассчитываю на такой откровенный разговор по поводу того, что и как у нас происходит на поле боя, что и как нужно сделать дополнительно для того, чтобы действия наших боевых подразделений были еще более успешными, чтобы задачи решались с минимальными потерями и чтобы, безусловно, мы добивались всех поставленных перед нами Родиной задач. Від початку нової каденції Путіна його воєнна риторика, як і риторика всієї пропаганди, стала більш агресивною. Якщо раніше головним гаслом для перемоги
в Російській Федерації було «можемо повторити», то тепер в мережі часто можна зустріти ще більш радикальне «били, б'ємо і будемо бити». Це означає, що окупанти не планують завершувати війну і продовжать свої злочинні дії в Україні. Схоже, чудово себе почувають росіяни за кордоном. У них вистачило нахабства вийти на акцію «Безсмертний полк у Франції». Під час ходи вони співали пісні і тримали в руках радянські та російські прапори. Один із перехожих намагався завадити акції, однак його затримала поліція. Водночас у Гельсінкі облили фарбою могилу червоноармійців. Це виявили росіяни, які прийшли покласти туди квіти. У підсумку їм довелося відмивати монумент. А поки в Москві святкували День перемоги, в Києві знову лунали сирени. Повітряна тривога зірвала прес-конференцію Володимира Зеленського з президенткою Європарламенту Робертою Мацолою. І ось як це було. Велика кількість стугни, корсара тощо. День Європи. Почуваєшся, Роберто? Я в порядку, я в порядку. Як ви сказали, День Європи. Шановні журналісти, дякую за ваші запитання. На цьому прес-конференція завершена. It's over, thank you. І це парад 9 травня у нацистів зараз проходить. Оце їх реальне відношення до миру, реальне відношення до боротьби з нацизмом. Оце реальність, вона ось така. Зеленський також опублікував допис на честь Дня Європи, який відзначають 9 травня. У ньому президент прирівняв Гітлера та Путіна, які намагаються захопити континент. Цитуємо. «Усі разом ми маємо й далі примножувати силу, дбаючи про захист життя і спільних цінностей на нашому континенті. Робити все, щоб передати дітям у спадок усю нашу Європу. Мирну, об'єднану, ту, у якій справді хочеться жити, яку не зламати ані Гітлеру, ані Путіну». Кінець цитати. На фронті успіхи. Українські військові збили російський літак Су-25. Принаймні, про це повідомляють моніторингові канали. Попередньо борт окупантів приземлили в районі Очеретиного на Авдіївському напрямку. Чекаємо на підтвердження від Генерального штабу. Також хороші новини повідомив фахівець у галузі військових радіотехнологій Сергій Безкреснов. Він більш відомий як Флеш. Так от, друзі, за його словами, українські бійці змогли за минулу добу знищити кілька десятків розвідувальних БПЛА ворога. Цитуємо. «Ми все вміємо. Було б чим». Кінець цитати. Як саме вдалося досягти такого результату, Флеш не уточнив. Тут зауважимо, що днями упав ще один російський літак Су-34. Він виконував завдання в районі населеного пункту Валуйки Білгородської області. Попередньо у борта окупантів відмовив двигун. Екіпаж не встиг катапультуватися, тож обидва пілоти загинули. Ну, а минулими вихідними у вічний політ відправили ворожий Су-25. Тоді відзначилися воїни зі 110-ї бригади. Вони збили літак окупантів у небі над Донецькою областю. Тим часом Володимир Зеленський зробив гучну заяву. Президент запевнив, що Україна зупинить просування росіян на фронті після отримання нових партій зброї. Каже, що це питання кількох тижнів чи місяців. Послухаймо. При збільшенні постачання зброї ми зможемо зупинити їх на сході. Там зараз у них ініціатива. Це не секрет. Нам потрібно їх зупинити, забрати ініціативу в свої руки. Є поставки, але не ті об'єми, які були, слава Богу, ще раз і вдячні ще раз, але не ті, які були проголосовані. Як тільки вони дійдуть, ми зупинимо їх ініціативу на сході держави. Частково слова Зеленського підтверджують і глава Пентагону Остін. Він заявив, що поки зарано говорити про ефект на полі бою від наданої Україні допомоги, мовляв, пріоритет був в артилерійських боєприпасах і засобах ППО. Більше зброї буде з часом. Водночас Україна не лише просить озброєння у партнерів, але й виробляє його самотужки. Видання «El Mundo» пише, що Україна створює цілу мережу секретних оборонних підприємств. Частина з них розташована під землею, інша замаскована декораціями. Та повернімося до передової. Там відбулися цікаві кадрові перестановки. Зеленський призначив нового командувача сил спеціальних операцій. Ним став Олександр Трепак. У самих ССО таким призначенням задоволені. Зокрема, боєць 8-го полку сил спецоперацій Михайло Мухарук називає Трепака фаховим спеціалістом, який є вихідцем із цієї структури. Цитуємо. Не ще один варяг з інших служб, а людина, яка встала в лави ССО, ЗСУ з початку їх існування, яка заслужила свій авторитет та повагу саме в рядах ССО, якого знають
і шанують як в командуванні, так і в центрах. Кінець цитати. Тим часом українські бійці показали, як знищують на передовій окупантів дронами. Відео опублікували військові 3-ї штурмової бригади. На ньому можна побачити ураження FPV-дронами ворожих польових складів із боєприпасами, піхоти РФ, у посадках та інших важливих об'єктів. У дописі під відео йдеться, що всі ці кадри – результат роботи бійців 1-го штурмового батальйону бригади. Водночас на фронті суттєво зросла кількість бойових зіткнень, за минулу добу їх було аж 146, а за день до цього – 84. Основні бої точаться під Бахмутом, Авдіївкою та Мар'їнкою. Речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин пояснив такий різкий стрибок у кількості атак. Він каже, що командування РФ наказало окупантам використати вікно можливостей до отримання Україною допомоги від США. Також вплинуло збільшення тривалості світлового дня і, зокрема, висихання ґрунту. Ну от найближчим часом на фронті бойові дії будуть лише набирати обертів, друзі. У цьому переконаний військовий експерт Роман Світан. Давайте його послухаємо. Росіяни готуються, у них зараз на даний момент йде етап накопления под удар где-то август-сентябрь месяц. То есть осенне-зимняя операция этого года, осенне-зимняя кампания, она начнется российская либо сразу после Олимпиады во Франции, там это все будет понятно чуть ближе к Олимпиаде, может во время Олимпиады, либо где-то в начале сентября. Но в основном это конец августа. То есть россияне по разным причинам, у них есть определенные этапы. Вот они готовы к продолжению операционных действий на линии фронта в масштабных где-то с августа месяца. Ми будемо і далі стежити за подіями на лінії бойового зіткнення. Підпишіться на канал, аби бути в курсі останніх новин. Я вам дякую за увагу. Побачимось.